нас особливе служіння, хочу ще раз сказати, і ми вже можемо налаштовуватися на те, що Бог буде робити чудо. Якщо у вас є потреба, у вас є якась складна ситуація, у вас є хвороба, Ісус сьогодні буде звершувати свої чудеса. Я зачитаю декілька історій про чудеса, які звершував Ісус на протязі одного дня. Це Матфія, 8 розділ, з 5 по 17 вірш. Коли ж він увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться». Ісус каже йому: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде, іншому прийди і приходить. Моєму рабові зроби це і робить». А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я скільки віри». Із 13-го віршу. А сотникові Ісус сказав: «Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив». І його слуга тієї ж миті одужав. І коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих. Щоб збулось сказане через пророка Ісаїю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Ми бачимо, як за короткий проміжок часу, можливо, декілька годин, півдня, Ісус зробив серію чудес, проходячи, де він не бачив потребу, хто б до нього не приходив, він давав відповідь. І перше, що сьогодні хочу сказати для нас: Ісус не втратив властивість робити чудеса, зціляти, звільняти, спасати. Він сьогодні продовжує це робити. Наше свідоцтво, яке ми сьогодні бачили, є підтвердженням цього. Давайте відомо славу Ісусу, що він продовжує являти чудеса. Перше чудо було про сотника в цій історії, який просив за свого слугу, якого він не міг привести до Ісуса, тому що слуга, ми читаємо, був паралізований, і при цьому всьому він важко мучився. Хотів би звернутися до когось, можливо, ти сьогодні тут на служінні, а в тебе вдома хтось з твоїх рідних чи близьких важко мучиться від хвороби. Можливо, він паралізований, можливо, щось інше трапилося. Ісус сьогодні хоче також робити чудеса на дистанції, як тоді зробив, так і сьогодні. Але що було ключовим в цій історії, ми бачимо, була віра сотника. Сотник мав тверду віру про те, що за словом Ісуса в духовному світі стоїть влада і сила. Що якщо Ісус скаже, то так воно і буде. Він каже: якщо я кажу, в мене є певна влада, і я кажу своєму слузі «зроби», і він робить, я знаю, що точно так само твоє слово в духовному світі має владу. Якщо ти скажеш, це відбудеться. Якщо ти тут, і у тебе хтось вдома хворий, повір в те, що Господь сьогодні може сказати тобі слово. Коли ти його почуєш, прийми його з вірою. І коли ти повернешся додому, ти побачиш своїх рідних і близьких уздоровленими. Тому що Ісус продовжує сьогодні робити такі чудеса. Його сили не стало менше. В одному з місць він сказав: ви побачите чудеса ще більше, аніж він робив. Друге чудо, ми бачимо те, що Петра, яка відпустила свого зятя на служіння Ісусу, а сама захворіла важкою хворобою. Я хочу звернутися до людей, які вже тривалий час віруючі, і, можливо, так само ви відпустили своїх дітей, чоловіка, жінку на служіння, а самі маєте важку хворобу, яка не дає вам повноцінно жити. Написано, як тільки Ісус зайшов в дім, перше, що він побачив, не те, чи накритий стіл, не те, який ремонт в будинку, написано, він перше, на що звернув увагу, на потребу, яка була в цьому домі. Він побачив хвору людину, тещу Петра. І написано, перше, що Ісус зробив, він підійшов, доторкнувся і тут же її оздоровив. Дорогий брат, дорога сестра, хочу тобі сказати, якщо ти вже запросив Ісуса в своє серце, в свій дім, Ісус бачить твою потребу. Йому не все рівно. Він не хоче, щоб ти страждав. Він хоче сьогодні доторкнутися до тебе і в одну мить дати тобі оздоровлення, дати тобі зцілення. Прийми це і повір сьогодні. Коли мені Господь дав це слово, я ще не чув ролика, в якому сестричка сказала, що ключовим для неї було оце слово, що служіть Господу і відвращу від вас всі болезні.
прийми сьогодні під час молитви, якщо ти ще не служиш, рішення служити Господу, стань на цю обітницю. Це слово Господнє. Якщо ти служиш Господу, то Він відверне від тебе хвороби. Прийми це слово, прийми це рішення. Якщо ти вже служиш, продовжуй служити, і Господь звершить своє чудо. В когось прямо зараз на цьому служенні, в когось під час служіння, як ти будеш на домашній групі, як ти будеш під час євангелізації, на співанці, повір в це. Господь сказав, що Він відверне, значить Він відверне. І третє чудо, ми читаємо про людей з потребами, яких привели до Ісуса. Можливо, ти сьогодні той, кого привели, і ти ще до кінця не розумієш, що тут відбувається, багато чого тобі не зрозуміло. І, або, можливо, ти дивишся нас онлайн, і також тобі дещо не зрозуміло. Перше, що хочу сказати, послухай, тебе привели не випадково. Господь запланував цю зустріч. Господь запланував цю людину, яка б тебе сюди привела. І ти тут не випадково. Господь тут сьогодні хоче змінити твоє життя. Він хоче дати вихід з твоєї безвиході. Він хоче ісцілити, звільнити тебе. Написано, Ісус ісцеляв в той момент всіх людей, яких до нього приводили, щоб збулося сказане через пророка Ісаїю, який говорив, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Але є одне але. На той момент, коли це відбувалося, Ісус ще не поніс хвороби, якщо ми помітимо. Голгофа ще була попереду. Можливо, ще був рік, можливо, ще було два до того, як Ісус пішов би на хрест і поніс на хресті. Знаєте, що я зрозумів, коли читав це місце? Ісус ці чудеса робив авансом. Ідучи по цій землі, бачачи людей, Він не міг просто пройти. Знаючи те, як йому важко прийдеться страждати за ці хвороби, як йому важко прийдеться помирати, несучи ці хвороби, Він уже починав їх брати ще до Христа на себе. Він брав їх на себе авансом, щоб люди не чекали Його смерті, Його воскресіння. Послухай, дорогі друзі, можливо, ти сьогодні вперше, і тобі здається, що ти не заслужив ісцілення, що ти зробив багато зла, що ти зробив багато гріхів, що в тебе немає віри. Ісус любить тебе, і Він хоче сьогодні зробити для тебе чудо авансом. Ще до того, як ти повіриш, ще до того, як ти щось зробиш. Він хоче сьогодні забрати твою хворобу, твою неміч на себе. Просто довірся йому. Давайте ми піднімемось. 13 років тому в мене сталася неприємна ситуація, було декілька ушибів, і в мене з'явилась пухлина на голові. Вона почала сильно впливати на мій розум, на якраз тоді навчався. Я вже про це одного разу свідчив. І я, коли вже прийшов лікарів, вони встановили це. З понеділка я мав йти лягати на стаціонар. Я потрапив на таке служіння, як сьогодні. Служіння, де Господь являв свою силу, де Господь ісцеляв. І пастир прямо так і сказав про мою хворобу, що Господь прямо ісцеляє. Я прийняв це, прийшов в понеділок на обстеження і помітив, що опухоль в рази зменшилася. І залишилась маленька частинка, яка була не критична. Мені сказали, іди додому, прийдеш через 6 місяців. Я пішов додому і пройшло 13 років. Ніхто, звісно, нікуди не пішов. Аж раптом в минулому році, перед тим, як захворіти коронавірусом, я різко втратив свідомість. Я почав проходити обстеження, раніше в мене ніколи такого не було, і мене направляють до нейрохірурга. Це один з самих відомих нейрохірургів України. І він подивився обстеження і каже, у тебе пухлина в голові, отак прямо. А він не знав, що вона в мене була. Я кажу, може це коронавірус, може це серцем щось. Він каже, ні, в тебе пухлина, все інше в тебе по аналізам добре. Я пам'ятаю, я вийшов, і думки градом посипалися. Ніякого зцілення не було. Якщо було, ти його втратив. Тобі залишилось лічені дні. Вона, мабуть, вже розрослася там. Мене направили на МРТ. Зранку я поїхав. Прийшов обстеження. Прийшов до лікаря. Ближче обіду він подивився уважно. Подивився на мене, посміхнувся. І каже, тебе немає ніякої опухолі. Але знаєте, що тут? Коли ми вийшли на коридор, він начебто розуміючи, що я сумніваюся, роблячи ксерокс моїх цього витягу про обстеження, каже, йди сюди. Дивись, каже, МРТ було обширним. І в тебе не просто опухолі, в тебе навіть жодної гематомки немає в голові. Знаєте, що я зрозумів? Господь довершив своє зцілення. Він тоді почав, за 13 років він все забрав. Хай мені хтось після того скаже, що Господь не робить чудеса. Господь реальний сьогодні робити чудеса. Що в тебе є хвороба, яка б вона не була, для Бога немає нічого неможливого, ми сьогодні чули. Поклади сьогодні свою праву руку на хворе місце або на серце.
якщо це незручне місце, іншу руку підніми до гори, до Ісуса, як знак, що ти сьогодні потребуєш. І Він буде доторкатися до твоєї руки, як доторкався до руки тещі Петра, і в цю мить ісцеляти. Давайте помолимось. Господь Ісус, ми приходимо сьогодні до Тебе, як до Бога Всесильного, Всемогутнього, який продовжує творити чудеса. Господь Ісус, ми просимо Тебе, проявись сьогодні в нашій церкві в своїй силі, ісцеляючи, звільняючи, спасаючи, відкриваючи закриті двері. Ми просимо Тебе, Господь, і проголошуємо, щоб Ти прямо зараз висвободив слово і зцілилися наші рідні і близькі, які є в наших серцях, але яких немає. Як Ти тоді ісцілив хворого слугу сотника, так сьогодні, Господь Ісус, із цілих хворих, яких немає, але ж які є в наших серцях. Скажи слово, Господь, ми віруємо в Твоє слово, Ісус, ми просимо Тебе, нехай прямо зараз Твоя ісцеляюча сила, вона вивільниться на наш зал. Я прошу Тебе, доторкнися до кожної руки, яка зараз піднята. Господь Ісус, забери всяку хворобу, яка зараз є. Ми по ім'я Твоє, Боже, вірою проголошуємо, що всяка опухоль зараз засохне во ім'я Ісуса Христа. Рак нехай йде во ім'я Ісуса Христа. Ісус, ми проголошуємо, що прямо зараз глухі вуха відкриваються по Твоєму слову. Ми віримо, що прямо зараз очі, які погано бачили, починають ясно бачити по Твоєму слову, Твоєю ісцеляючою силою. Ісус, ми віримо, що всі наші хвороби були понесені на Голгофському Христі. Ти помер, і в ранах Твоїх є наше ісцілення. Господь Ісус, ми віримо, що прямо зараз Ти забираєш безпліддя, жіноче і чоловіче, і народяться благословенні діти. Пасіб Тобі, Ісус, що Ти робиш це чудо. Спасибо, що зараз, прямо зараз очищається кров від смертельних вірусів. Спасибо Тобі, Ісус, що Ти ісцеляєш від спіду. Прямо зараз, Ісус, спасибо Тобі за ті чудеса, які Ти звершуєш. Ісус, ми віримо, що прямо зараз Ти ісцеляєш внутрішні органи, Ти нормалізуєш роботу серця. Спасибо Тобі, Ісус, що Ти прямо зараз ісцеляєш всі психічні розлади, психічні хвороби. Спасибо Тобі, Ісус. Спасибо, ми дякуємо Тобі за Твою ісцеляючу силу. Господь Ісус, ми віримо і іменем Твоїм забороняємо всяким демонам, всяким залежностям мати владу над Твоїми дітьми. Прямо зараз нехай всі демони вийдуть во ім'я Ісуса. Господь, нехай Твої діти вийдуть на свободу в ім'я Ісуса. Господь Ісус, ми просимо, нехай прямо зараз по Твоєму слову рухнуть кайдани гріха, кайдани алкозалежності, наркозалежності, куріння. Господь, дай свободу прямо зараз і зцілення в ім'я Ісуса. Господь, ми просимо Тебе за ці потреби, які тут записані, там, де є кайдани боргів, звільни, Господь, даруй прекрасні роботи, благослови, Боже, спасінням наших рідних і близьких, благослови сім'єю, хто просить, благослови, Боже, всі невирішені ситуації, яви своє чудо. Ми дякуємо Тобі, що Ти почув нас, ми дякуємо Тобі, що Ти продовжуєш робити чудеса сьогодні в нашому залі. Дорогоцінний Ісус, спасибо Тобі, спасибо Тобі, спасибо. Давайте віддамо славу Ісусу, Він сьогодні робив чудеса. Хтось прямо зараз відчуває, Господь ісцелив. Кого Господь ісцелить по дорозі, когось вдома, засвідчить про це укріпить вашу віру. Давайте ще раз віддамо ісцеляючому Ісусу славу. Слава Ісусу Христу! Давайте ще раз прославимо Його ім'я. І знаєте, ми сьогодні на цьому служенні хочемо сказати одну просту річ. Ісус Христос, Він живий Бог, Він реальний. І Біблія говорить, Ісус Христос вчора, сегодня и вовеки тот же. И те чудеса, которых мы читаем в Библии, Иисус Христос сильный творит их сегодня. И давайте еще раз Его за то, что Он исцеляет, освобождает и спасает. Воздадим Ему славу. Слава Иисусу Христу. Мы можем присаживаться. Перед нами будет еще одна очень важная молитва. Я хотел бы зачитать историю, которая записана в Евангелии от Луки, 19 глава, с 1 по 10 стих. Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, человек, начальник мытарей и человек богатый, искал видеть Иисуса. Кто он? Но не мог за народом, потому что мал был ростом. Забежав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надо мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же стал и сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим. Если кого чем обидел, воздам
вчетверо. Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння тому сьому, потому що і он син Авраама. Ібо син чоловічий прийшов взискати і спасти погибше». Знаете, на примере жизни Закхея. Я хотел бы, чтобы мы могли с вами поискать ответ на один простой вопрос. А какая наибольшая потребность каждого человека? Знаете, есть люди, которые больны, они нуждаются в исцелении. Но есть люди, кого сейчас со здоровьем, слава Богу, все хорошо, они не нуждаются в исцелении. Кто-то нуждается в освобождении, а кто-то не нуждается в освобождении. Но знаете, есть одна потребность, в которой нуждается каждый 100% человек. И знаете, Библия говорит нам о Закхее. Что мы знаем о Закхее? Библия говорит, что это был человек, начальник мытарей. По-нашему, это человек, который возглавлял налоговую инспекцию. Он был небольшого роста. И Библия говорит, он был богатым. Знаете, Библия говорит, что человек был богатым, значит, у него было большое имение. Возможно, у него был хороший дом, хороший, на то время машин не было, осел, наверное, да? У него была, наверное, хорошая семья, у него не было нужды, он мог ездить на отдых. Казалось бы, вот максимально, о чем как бы большинство людей мечтает, у этого человека было. Знаете, не раз читая эту историю, я задавал себе вопрос. А что двигало Закхеем? Вот и, скажем так, почему он сделал такой нестандартный, мягко говоря, поступок? Библия говорит, он искал видеть Иисуса. Я думал, зачем, Закхей, зачем тебе видеть Иисуса Христа? Ну, мог, хорошо, ладно, хотел видеть Иисуса, может быть, из любопытства, мог бы там где-то взглянуть. Но мы прочитали, что сделал Закхей. Он, написано, оббежал вперед, потому что не мог добраться к Иисусу Христу, был маленький ростом. Залез на дерево, залез на смоковницу и сверху хотел, чтобы Иисус его заметил. Стоит вопрос, Закхей, а для чего ты рискуешь своей репутацией? Для чего тебе рисковать и быть высмеянными людьми? Для чего? Ты уважаемый человек, ты как бы серьезный человек. Зачем тебе вести себя, мягко говоря, странно? Знаете, когда я об этом думал, я понял. Закхей имел богатство, он имел дом, он имел, возможно, семью, он все имел в материальном мире. Но знаете, что одного ему не хватало? Он не имел мира и радости. Его мучили его грехи, его мучили его неправильные поступки, которые он совершал за свою жизнь. Он так хотел получить прощение. Он так хотел, чтобы кто-то мог очистить его совесть. Он так хотел быть невинным человеком. Кстати, имя Закхей из еврейского переводится как «невинный». И знаете, Иисус Христос, он хотел быть в доме Закхея. Иисус Христос есть единственная личность, кто может, имеет власть на этой земле прощать грехи. Знаете, когда человек болеет физически, он может прийти к врачу, и врачи, слава Богу, сегодня во многих обстоятельствах могут помочь. Но знаете, кому человеку прийти, когда он хочет освободиться от грехов, когда он хочет освободиться от чувства вины внутри своего сердца? Есть одна личность – Иисус Христос. 2000 лет назад Иисус Христос пришел на эту землю. Он стал подобный нам человек. Он прожил такую жизнь, как и мы с вами проживаем, но не сделал ни одного греха. И в конце своей жизни, по Божьему плану, он пошел на крест, он заплатил своей жизнью, своей кровью за грехи каждого человека. И у Бога есть огромное желание прощать наши грехи. Но знаете, для того, чтобы нам быть прощенными, одного Божьего желания мало. Мы видим, у Иисуса было огромное желание. Но также и у Закхея было огромное желание быть прощенным. Там, где, скажем так, сходятся, там, где встречаются два этих желания, Божье желание простить наши грехи и наше желание покаяться в своих грехах, туда приходит прощение, туда приходят перемены, туда приходит благословение. Знаете, кто-то может сказать сегодня, ну хорошо, Закхей, он был неправедным человеком, он обманывал людей, приобретал богатство неправедно, а я хороший, я не убил. Я не украл, я не изменял, не изменяла, не украла, не убила. Зачем мне Иисус Христос? Знаете, когда-то один человек сказал такую интересную историю, что давайте представим, если бы мы всего лишь один раз в день, даже не словами, не поступками, а просто мысленно подумали одну неправильную мысль. Скажите, это возможно? Возможно. Одна неправильная мысль в день. За год это 365 неправильных мыслей. 365 грехов. Если взять среднюю продолжительность жизни, 60, 70, 80 лет, человек, который только один раз в день может допустить одну неправильную мысль, за свою жизнь накопит более 20 тысяч грехов. Скажите, если преступник с 20 тысячами обвинений предстанет на суде, обвинят его, он будет виноват.
Но знаете, добрая весть состоит в том, Иисус Христос заплатил за все наши грехи. Их тысячи, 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 сотни тысяч, которые мы можем совершить за жизнь. Иисус Христос дает нам право быть прощенными и быть невинными. Он сегодня на этом месте. И Он желает простить твой грех. Стоит самый главный вопрос. Есть ли это желание внутри меня? Давайте мы поднимемся. Я хотел бы сейчас помолиться вместе с людьми, которые, возможно, сегодня первый раз на служении. Может быть, вы не первый раз, может быть, вы уже были на служении, но вы еще не каялись перед Богом. А может быть, вы когда-то каялись, но отошли от Бога. Знаете, если вы честный человек, если вы искренний человек, то любой честный человек, он скажет, да, я грешный. И Библия так и говорит, мы все согрешили и лишены славы Божьей. Но знаете, добрая новость в том, Иисус Христос может простить любые наши грехи. И Он сегодня на этом месте хочет это сделать. Если ты, дорогой друг, на этом месте, ты хочешь сегодня покаяться перед Богом в своих грехах, я не буду вас вызывать вперед. Просто там, на своем месте, в знак своей веры в Иисуса Христа, подними свою руку в том, что ты хочешь, чтобы Бог простил твои грехи. Я вижу вас, вижу вас, вижу вас. Слава Богу! Слава Богу! Слава Иисусу Христу! Знаете, там, где встречаются два этих желания, Божье нас простить и наше желание быть прощенными, там приходят перемены, там приходит благословение. Бог даст нам силу начать новую жизнь с чистого листа в вопросе греховной нашей жизни. Давайте мы вместе помолимся. Я скажу эти слова молитвы, а вы повторите их внутри своего сердца, вашими собственными словами. Отец Небесный, я прихожу к Тебе, такой, как я есть. Я каюсь во всех моих грехах. Прости мне мою вину. Очисти мое сердце от всякого греха, от всякого беззакония. Измени мою жизнь. Я молилась во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аплодисменты для вас, дорогие. Мы искренне поздравляю тех, кто сегодня совершил молитву покаяния. Я хочу сказать для вас. После этой молитвы вы оказались на раздорожье. У вас есть право вернуться обратно к старой греховной жизни и жить так, как вы жили до этого момента. А есть право начать новую жизнь с Господом Иисусом Христом. Быть и дальше невинными, держаться дальше Божьих путей и следовать за Ним. Вы не обязаны ходить в нашу церковь. Вокруг есть много хороших, прекрасных церквей. Но знаете, без церкви невозможно держаться за Иисуса Христа. Если вы захотите идти вместе с нами по этой жизненной дороге, мы будем очень рады служить вам и помогать. Мы хотим пригласить буквально через несколько минут после последней молитвы всех, кто сегодня покаялся. Войдите сюда наперед. Мы хотим вручить вам подарки от нашей церкви. Это Евангелие. Это книга нашего старшего епископа «Наставничество», через которую вы узнаете, как делать простые шаги за Бога. Мы хотим с вами познакомиться, помолиться за вас. Пусть Бог благословит. Давайте еще раз воздадим славу Иисусу Христу.